Замалювати не можна залишити. У рекреаційному пункті Буровичок, а це в селі Нові Червища, з'явилися давно популярні та всім відомі написи. Все, що написане на альтанках, інформаційних стендах і навіть новому вказівнику, лісівники кажуть, підтримують. Утім, вагаються, чи не розцінювати це як вандалізм. Тож, аби розібратися, чи витрачати гроші на замальовування написів про Путіна, запитують поради в людей, бо певнять, ситуація неоднозначна.